Разом з керівником проекту «Школа без відходів» Наталією Шокало учні 10 класів школи номер 1 та санаторної школи-інтернату прибули до лісопарку, де має відбутися толока. Учасник проекту Дмитро Демчан розповідає школярам, як потрібно збирати та сортувати сміття. Сортувати сміття ми будемо його поділяти на пластик, скло, папір та інші відходи. Виносити їх буде на дорогу. Буде потім вже так, забирати, приїжджати і забирати ті всі кульочки, але щоб все було відсортовано. Школярі йдуть шукати сміття. Юлія Волошин показує свою першу знахідку. Подивіться, скільки тут сміття. Тут і памперси, і бутилки різні, пляшки, серветки, і все, що тільки можна. Юлія Волошин розповідає, аби очистити місто від сміття, долучилася до проєкту «Школа без відходів». Вчителька біології екології Наталія Олександрівна сказала, що от є такий проект і ви можете взяти участь в ньому. Тоді у нас троє учнів з нашого класу вирішили все ж таки поїхати на цей трьохденний тренінг до Києва, де нас навчали правильно сортувати сміття, заохочувати людей до цього. Ось і справді нам дуже сильно сподобалося, і наша команда набралася такого азарту, і ми справді готові щось змінювати в цьому місті. Вчителька біології та екології Наталія Шокало розповідає, як школа потрапила до проєкту. Ми вже давно залучилися до цього проєкту. Наша школа сортує папір, пластик, тим, що діти користуються. Діти зробили відео, що вони хочуть взяти участь. І ми попали з тисячі шкіл, ми попали в 100 учасників. Якщо ми попадемо в другий етап конкурсу, то тоді ми можемо стати переможцями і виграти. В них є приз, це пресувальна машина, яка пресує пластик для школи. Разом з учасниками проєкту на толоку прийшли шестикласники та вихованці санаторної школи-інтернату. Тут було дуже багато мусору, сміття, і навіть були такі речі, які, не знаю, їх не було би. Вони розкладаються за 100 років, за 1000, але люди про це не думають, коли вони їх викидають. Вони просто викидають, бо їм вони не потрібні, їх треба збутися, але вони не думають, що це наша природа, ми цим дихаємо. 15 наших дітей хочуть зробити наше місто чистішим і, я думаю, з задоволенням допомагають такій гарній ініціативі. Збережанин Степан Ришнюк живе поблизу лісопарку. Я недавно купив те господарство, і тут було все закинуло. Бачите, все поприбирало. А те саме в лісі. Нема погано, що діти поприбирають, але треба, щоб той порядок підтримувався. Любов Гадомська, Оксана Галіяш. Новини.